Астрологічний прогноз на 16 грудня. Овен. Нові заступники або партнери допоможуть реалізувати намічені ідеї і плани. Ділова активність і підприємливість повинні принести очікувані результати. Увечері домашні клопоти зажадають рішучих дій. У відносинах з домочадцями назріває конфліктна ситуація, яка вирішиться на вашу користь. Тілець. Не виключена зустріч зі старими друзями або колишнім коханням. Але якщо ви вже маєте сім'ю або супутника, постарайтеся свої ностальгічні настрої звернути на них. Цим ви позбавите себе від можливих неприємностей в майбутньому. Не забувайте про здоров'я. Присвятіть вечір активному відпочинку. Близнюки. У всіх відношеннях вдалий день. Щоправда, працювати доведеться більше, ніж зазвичай. Ймовірно, на роботі вас просто завалять справами. Але засмучуватися з цього приводу не варто, так як ваші старання будуть помічені і винагороджені. Рак. Сьогодні уникайте агресивності, стримуйте свої емоції, щоб в черговий раз не допустити розривів відносин. По можливості уникайте контактів з вічно незадоволеними і нудними людьми. Лев. У сфері професійної діяльності посилюється інтуїція і дар передбачення. Для жінок львів зустрічі і ділові переговори можуть принести прибуток. Домашні клопоти або особисті справи зажадають рішучих дій від чоловіків львів. Зірки попереджають про конфліктну ситуацію, яка може вирішитися не на вашу користь. Діва. У цей день ділова активність і старанність в будь-якій роботі повинні принести очікувані результати. Сьогодні вам доведеться зробити вибір між приємним і необхідним. Вас очікують зміни, які збільшать шанси на успіх. Ймовірна, незапланована поїздка. Терези. Сьогодні уникайте подвійності. Бажання загребти жар чужими руками в черговий раз доведе до скандалу з колегами по роботі або близькими людьми. Другу половину дня присвятіть власному здоров'ю і підтримці хорошої робочої форми. Скорпіон. День пов'язаний з витратами та втратами. Постарайтеся економити і тримати під контролем сімейний бюджет. Поїздки рекомендується відкласти до весни. У літніх і ослаблених людей можливі різкі погіршення стану, загострення хронічних захворювань. Стрілець. Сьогодні ви будете всім потрібні, а на роботі вас чекає купа справ. Все, чим ви займаєтеся, принесе вам радість та піде на користь, якщо не сьогодні, то в недалекому майбутньому. Козиріг. Ділова активність і приголомшлива працездатність повинні принести очікувані результати. Проте ваш життєвий потенціал знаходиться в нестабільному стані. Зірки не рекомендують ризикувати. Якщо не квапити події, незвичайні творчі ідеї можуть привести до прекрасних результатів. Водолій. Сьогодні очікуйте несподіваний прибуток або непередбачені витрати. Не довіряйте першому враженню. Воно буде помилковим. Здатність до аналізу і гострий, допитливий розум – допоможуть вам знайти вихід з суперечливих ситуацій. Риби. Зірки рекомендують рішуче братися за всі запропоновані справи і не упускати можливості домогтися успіху. У другій половині дня вас чекає випробування в стосунках між батьками і дітьми. Постарайтеся пробачити нанесені вам образи. Пройде час і все владнається. Це був астрологічний прогноз на 16 грудня.